Світлана Очинашенко приїхала до Маріуполя з-під Полтави і вже понад півсторіччя працює у нашому драматичному театрі. Артистка впевнена, публіка тут незвичайна. Мені довелося працювати на сценах Росії, України, Прибалтики, Кавказу. В Маріуполі це щось особливе. Это какая-то особая энергетика, очень чуткая, очень отзывчивая, очень благодарная. Найулюбленіше місце, безумовно, театр, говорить пані Світлана. Тут народна артистка проводить майже весь свій час. Я тут все люблю. Я не могу просто это не любить, понимаете? Эти стены, они, ну, говорят, что вещи, они есть у них своя память. И я так думаю, что эти стены, куда ни войди, они помнят. А ось актриса Віра Шевцова з Кривого Рогу навчалася в Харківському університеті мистецтв. Проте жити та працювати приїхала саме до Маріуполя 3 роки тому. Просто хотілося когда-то пожити у моря, і я вирішила, чому б не сюди. Вот. Не всем же в столице быть, правильно? Ну и вообще, в принципе, мне нравится этот город, он всегда меня чем-то привлекал, и я решила сюда приехать поработать здесь. Не пожалела. Море – фантастичне місце, ділиться актриса. Каже, саме Азовське має на неї магічний вплив. На узбережжі жінка може розслабитися. Я прихожу сюда за вдохновением, за какими-то новыми мыслями, ощущениями. Ну, вообще, поближе к природе – это всегда хорошо, как по мне. Натхнення від моря актриса втілює у своїх героїнях. Побачити Віру Шевцову на сцені можна буде вже у середині жовтня на прем'єрі рок-опери «Біла ворона». Анна Слюсарева, Віктор Зубенко, Євген Бачив. Інформаційна програма «Дзеркало».